Коли в дім на сході України постукала війна, тисячі родин змушені були покинути його. Покинути друзів, улюблену роботу, словом, все, що було таким дорогим. На новому місці на переселенців чекали нові виклики – пошук нової роботи, а найскладнішим питанням – де жити. Життя на орендованій квартирі – це теж стрес, тому що ти ніколи не знаєш, тобі підвищать орендну плату сьогодні чи ще почекають місяць. І кожен місяць особисто в мене – це стрес, зароблю я чи не зароблю гроші на те, щоб оплатити оренду квартири і комунальні послуги. Наталія Цодікова – одна з жінок, котра розповіла свою історію про пережите для збірника «Жіночі голоси». Каже, для цього ні хвилини не вагалася. Найгірше продовжує вже позаду, куди повертатися не хоче. Звільнилися території, прийшов мир і Україна на ті території, і вони мріють про повернення. Я не живу цим очікуванням, я живу тут і зараз. І насолоджуюсь, якби, бо я розумію, що життя коротке. Видання вмістило загалом 21 історію жінок-переселенок. В ньому вони розповідали про життя до переїзду зі Сходу та після. Анжела Бабкіна розповідає, для неї особисто під час інтерв'ю важко було згадувати саме час, коли вона покидала рідну домівку. Але й на Закарпатті знайшла себе. Я хотіла побачити Україну квітучою, без війни, звісно, мирну і таку, яка була б, яка б залишилася у спадок нашим дітям та онукам. Якби зараз важко не було, жінки про переїзд не шкодують. І на новому місці змогли перебороти важкі моменти. Звісно, це хороші переміни, звісно, це... Меня лично тронуло. Я когда-то села и подумала о том, что за эти 4 года и сколько всего мне удалось пережить и перебороть. Я, конечно, была в шоке. Потому что когда ты делаешь, ты не за этим не успеваешь наблюдать, а потом садишься, когда осознаешь и понимаешь, что ого-го, сколько всего произошло. Видали збірник за підтримки Генконсульства Німеччини в Україні. Наклад всього у 30 примірників. Проте найближчим часом він вийде в електронному варіанті. До того ж, ймовірно, що проект продовжить.